Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Обрати майбутню професію завжди було складно в усі часи. Але порятунок – це йти за покликанням. Сьогодні будемо говорити про профорієнтацію. І до нашої студії ми запросили як викладача, так і студентку, це учениця, яка має можливість у майбутньому обрати те, що захочеться. Так? Я на це сподіваюся. Добре, що ви сьогодні прийшли. Отож, сьогодні у студії Андрій Скринченко, бізнес-тренер, автор проєкту «Профорієнтація» і Вікторія Шляхова, студентка першої дитячо-юнацької бізнес-школи. То я так думаю, що ми сьогодні зможемо і надати корисні поради для тих дітей, їхніх батьків, які ще не знають і не визначилися у той непростий час для нас. Але ж все одно потрібно це робити, тому що майбутнє в будь-які часи є і воно буде. То з приводу взагалі того, як зараз обирати щось і на що орієнтуватися. І особливо тим людям, які не розуміють, що буде завтра, та ми всі з вами, мабуть, опинилися в цій ситуації, коли ми не знаємо, як це зробити краще і як так зробити, щоб спрацювало те, на що ми опираємося, але все ж ми про це думаємо. Ото, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чому саме ви вирішили розробити цей проєкт і чим він буде корисний зараз? Ну, саме цей проєкт я розробив для того, щоб дітям, в першу чергу моїм дітям, було краще, легше обрати свою майбутню професію. Ну, а потім доєдналися до цього проєкту ще мої друзі, потім друзі друзів, а потім цей проєкт набув деякої популярності. І це дітям подобалось, і вони, ми коли розігруємо усі ці професії, їм стає набагато легше обирати те, що їм подобається, те, що їм до душі. І ще ми програємо такі ситуації, які вони навіть і не сподіваються, що воно в житті в них трапиться, да, в цій професії. Тобто можуть бути ризики, можуть бути неочікувані ситуації, до яких треба бути готовими. Так? Правильно я зрозуміла? Вікторія, ось тут зараз можна на вас, на вашому прикладі, я думаю, зробити висновки і дізнатися, що ж ви обрали для себе, чи вже є шлях, яким ви будете йти в майбутньому. Можна почати з того, що я завжди захоплювалась малюванням, творчістю, і на одному з уроків ми розглядали таку професію, як архітектор та архітектура. І саме в той час я зрозуміла, що я хочу присвятити своє життя цій справі, і саме зараз я готуюсь до вступу до технікума архітектурного, і мені це дуже подобається. Вже шлях є якийсь, так? Чи просто зараз визначитися? Адже дуже багато є спеціальностей, особливо таких, які у майбутньому будуть відходити. І ми вже зараз розуміємо, що направленців, профорієнтація повинна бути ширшою, аніж та вузька, якою ми володіємо в більшості. І все ж потрібно на щось розраховувати. Які ви даєте рекомендації тим майбутнім студентам, які зможуть ними користуватися потім? Ну, я вважаю, що діти повинні спробувати себе в різних напрямках. Коли вони це спробують, вони зрозуміють, чи це їм до вподоби. Тому що в більшості випадків їм здається, що саме ця професія, яку вони побачили в інтернеті або десь на телебаченні, це їм подобається, і вони мають якесь уявлення про неї, але воно може бути хибним, так я розумію. Так, воно може бути хибним, і вони через деякий час, коли вони закінчать виш, профільний виш, їм вони просто розочаруються і вони не схочуть працювати за цим фахом. А
коли ми граємо в ці всі професії, вони пробують і вони розуміють, це мені подобається, це мені не подобається, це я більш хочу, більше інформації дізнатися про цю професію, і вже починають думати трошки інакше. Скільки ви брали тих професій, на які орієнтуєтесь? Які саме це професії? Що входить в ті ігри, якими діти починають захоплюватися зараз, а в майбутньому вони вже розуміють, що це не просто гра? Ну, ми зіграли вже в креативні такі професії. Це 15 професій, які гуманітарного напрямку. Починаючи з лікаря, починаючи з архітектора, поет, художник, мистець. Далі це ще 15 професій у нас в черзі. Це буде вже більш математично-логічного напрямку, технічні професії. Ми через всі через них пройдемо і нехай обирають. Угу. Вікторія, от вам було просто це зробити, я так зрозуміла, тому що були вже якісь напрямки, якими ви захоплювалися ще до того, так? Якщо підуть вже технічні, чи захочете ви взагалі приходити на ці заняття? Наскільки вам буде цікаво? Я вважаю, що взагалі весь цей проєкт – це дуже цікаво, як не тільки, наприклад, обрати майбутню професію, а тим самим ти… Як так виразитись, ти проводиш час у кругу своїх однолітків, і усі ці завдання, великий плюс, що це у вигляді гри, і це якось розноображує сірі будні, додає якось фарб та радості в життя, і це джерело нових емоцій. І мені весело там проводити час, і можна ще сказати, що саме там я розширюю своє бачення світу і дізнаюсь ще більше про якісь професії, якими я не дуже цікавилась. А може ви зміните свою думку і захочете обрати, наприклад, не архітектуру, а щось інше, щось, можливо, подібне? Теж це такий варіант, але можливо. Саме для того і створили ви цей проєкт, щоб діти не просто познайомилися і мали якесь уявлення про цю професію, а щоб так пірнули в неї вже серйозніше і почали розбиратися, що ж там може бути в реаліях. Пане Андрію, скажіть, чи це реально дітям познайомитися так з цими професіями, як це буде в майбутньому? Ну, звичайно, за ті дві години, які ми граємо, це спершу, здається, не дуже реально. Але коли вони дійсно туди поринуть, коли вони це програють, вони потім задають свої питання. А які найчастіше? Які питання можуть цікавити? Ну, от, наприклад, обрала дитина вже шлях лікаря, так? Угу. Можливо, не завжди зрозуміло, що саме може стояти за цією професією. Адже це величезна відповідальність. Діти часто розуміють, що відповідальність повинна бути і що вона є. Але тоді вже відповідальність настає, коли дитина з цим зіштовхнулася, коли вона пройшла той величезний курс підготовки, коли вона вже обрала перших своїх пацієнтів, коли вже прийшли до неї відвідувачі, і вже тоді справді зрозуміли, що стає, що ж саме це за професія. Так, напевно, відповідальність все одно прийде з часом. Перші питання, які вони задають, це скільки на цього треба вчитися, скільки потім вони будуть заробляти, які в них є. Оце, мабуть, найперше питання. Це скільки заробляти і скільки вчитися. Тобто, скільки мені треба витратити часу, а потім чи я отримую достатню кількість грошей. А також ще, які кар'єрні перспективи, як можна реалізуватися в майбутньому, щоб чи в якомусь горизонтальному чи вертикальному сенсі, так, як стати найкращим спеціалістом, як конкурувати. Ми ці ігри також програємо. Угу. І хтось із вас може бути першим, так, Вікторія? Так. Коли є серед вас
тоді ваші ж вже майбутні конкуренти, можливо, також захочуть вони обрати ту ж саму спеціальність, то чи хочеться вам бути першою серед них? Звісно, хочеться. Я намагаюсь бути першою, бо, можна так сказати, завдяки цьому проєкту я розвиваю собі лідерські якості. Звісно, мені хочеться вигравати. А як ви думаєте, якщо ви підете вже в майбутню професію і будете насправді там спеціалістом, вже фахівцем, якому доведеться виконувати різні завдання, чи вам потрібно буде мати ті ж самі якості? Чи потрібно бути першою? Я думаю, ті якості лідерські, які я розвила в собі, наприклад, там в дитинстві, уявимо, що я вже великий фахівець у своїй справі. Я думаю, вони мені дуже знадобляться досягти ще більших висот і ще більш реалізувати себе в майбутньому. А перше питання, от яке от пан Андрій розказував, ставлять, це скільки я буду мати грошей, так, і скільки часу я витрачу для того, щоб бути фахівцем справжнім у цій спеціальності. Чи вам важливо, скільки ви будете заробляти? Ну, звісно, важливо. Ну, наскільки це важливо так, щоб віддати свої вподобання, переключити їх на інше? Ну, по-перше, треба знати, повернусь до теми зарплатні, заради якого результату ти будеш старатись всі ці роки. Це важливо знати. Ну, взагалі, я не дуже люблю багато часу приділяти якійсь справі, яка постійно повторюється. Якщо я не отримую в кінці своїх, боже, не знаю, винагорода повинна бути. Страждання. І мені ця винагорода не дуже сподобається. Звісно, я буду демотивована, і мені не захочеться повторювати весь цей шлях заново. Так, мотивація повинна бути. Ну, це, мабуть, найкраща мотивація, коли людина розуміє, що її потім чекає. Але ж не лише фінансово може бути, так? Тут є багато різних аспектів і багато чого, заради чого люди взагалі освоюють нові сфери своєї діяльності, оволодіють іншими професіями і так далі. Взагалі, в наш час, пане Андрію, наскільки важливо обирати одну професію? Теж є така думка фахівців, коли вважається, що 5 років ти в одній спеціальності, потім треба щось змінювати. Або змінювати напрямок, або змінювати ще щось, аби постійно-постійно вдосконалюватися. Чи ви погоджуєтесь з такою точкою зору? Ну, я не буду їй сильно суперечити, цій точці зору, але я вважаю, що в кожній спеціальності треба спочатку набути майстерності. Для цього потрібні і гарні вчителі, але це для цього потрібно дуже набратися багато досвіду. Да? А це час. Це час, і коли людина, дитина набирається цього досвіду, вона розуміє, що в цій спеціальності вона хоче бути ще кращою. І тоді вона становиться ще кращою, але якщо вона стоїть в неправильному напрямку, то, мабуть, вона тоді змінить свою точку зору і через 5 років її поміняє спеціальність. Так, звичайно, що це все правильно. І треба просто дивитися на свої вподобання, шукати себе і вже потім дивитися, відштовхуватись, мабуть, від цього. Бо можна піти думати, що ти багато грошей заробиш, але якщо тобі буде не дуже до вподоби ця робота, то це теж демотивація. В будь-якому випадку. Mm-hmm. Вікторія, наостанок хочеться почути від вас якісь побажання своїм колегам, тим людям, які ще, можливо, думають, як вони захочуть, чи захочуть вони обирати щось нове, чи, можливо, як батьки скажуть. От ваша думка. Ну, я думаю, що це професія, тобі працювати, тобі
как віддавати своє життя цій справі, тому обрати має сам підліток, може, ну, сам той, хто віддасть половину свого життя цій справі, бо не рахуючи те, що ти будеш вчитися довгий час, ти ще й будеш набувати майстерності, як кар'єрний ріст, це також як просить багато часу, і це також важливо. Тому обирати треба з душою, з розумом і не тільки по гарній картинці. Треба продумувати всі нюанси, що тебе чекає, і всі, скажімо так, незручні ситуації, до них також треба бути готовим. Так, дуже вам дякую. Пане Андрію, ваша думка, як все ж зараз налаштовуватись і до чого треба бути готовими? Можливо, ви можете дати декілька рекомендацій, особливо це стосується батьків, які зараз також на такому роздоріжжі, не знають, думають. Будь ласка. Я думаю, що батьки, звичайно, повинні впливати на своїх дітей і рекомендувати, куди піти. Але думка дитини, яка вже налаштована на щось, і яка цілеспрямовано працює ради цього, вона дуже важлива. Тут дуже важливо дати все ж таки різноманіття дитині, показати, що і такі шляхи, і такі шляхи, і такі професії, всі вони також цікаві, можливо, дитині сподобається щось інше. Звичайно. Ну, я так думаю, що потрібно обирати за покликом все одно, за своїм бажанням. Якщо навіть трошки воно потім буде скориговано та зміниться, це добре в будь-якому випадку. Головне, щоб це була ваша думка, щоб ви зробили свій правильний вибір. Можливо, і батьки вплинуть на нього, але все ж все залишається вже від самої людини, від самої особистості. Дуже хотілося, щоб ті люди, які обирають собі той шлях, щоб вони йшли тим шляхом і були вірні, віддані своїй професії. І тільки тоді ця професія буде мотивувати і приносити і зарплатню, і, можливо, там соціальні різні і статуси, і все інше, те, що буде подобатися вашій дитині. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли, дякую. Розповіли про це. Дякую. Дуже хочеться усім побажати правильного вибору. А ми зустрінемося за декілька хвилин.